Як не дивно, але взимку більшість українців обирає можливості і послуги внутрішнього туризму. Принаймні так стверджує голова Державної служби туризму і курортів України Анатолій Пахла, спираючись на останні статистичні звіти. Виявляється, український турист вже досхочу наїздився у теплі країни і нині захопився модним гірськолижним відпочинком. Їхати за кордон і вчитися майстерності лижника – справа дорога і далека не всім по кишені. До того ж слід враховувати витрати на візу, час її отримання та іншомовне середовище, в якому, власне, і вчитиметься новий прихильник гір. Звичайно, більшість українських гірнолижних курортів не відповідають світовим стандартам і мають безліч проблем. Проте атмосфера, яку створюють хазяї та гості, цілком перекриває недоліки та заощаджує кошти. Ну скажіть, де ще можна зібратися гуртом на вершині гори з друзями, випити чарчину або кухоль Глінтвейну, позагоряти та потеревеніти про життя-буття? Звісно, в Україні. За тією ж статистикою, взимку кількість подорожуючих в Україну в 1,6 рази більше, ніж виїзних туристів. Так, наприклад, взимку минулого року в Івано-Франківській області відпочило 28,9 тисяч українських туристів, а в Криму – 14,1. То, звичайно, краплина із 200 тисяч українських відпочивальників, які скористувалися українським туристичним продуктом. Але викреслюється непогана перспектива. Що ж до іноземних туристів, то в зимовий період вони надають перевагу відпочинку в Криму. Це 7,6 тисяч туристів, які свідомо обирають спокій і красу. Своєрідне лідерство тримає Івано-Франківська та Львівська області, куди приїздять до 9 тисяч іноземців. Туристичний потік поділявся за такими видами відпочинку. Діловий, службовий, бізнес-поїздки та навчання становили 19% від загальної кількості подорожуючих. Дозвілля відпочинок – 66%, лікування – 7%, спортивно-оздоровчий туризм – 3%, інший – 5%. Змінити показники туристичної галузі на краще – можливо. Треба не соромитися свого потенціалу, рекламувати та інформувати споживачів туристичного продукту, всіляко заохочувати його зробити вибір на користь нашої держави і таким чином підтримати вітчизняну туристичну галузь, яка тільки-но стає на ноги.